Звернення Бродівської міської організації Спілки офіцерів України до громадян міста Броди, Бродівського району щодо суспільно-політичної ситуації в державі і в районі. Ситуація в Україні вимагає від усіх громадян проявити категоричну і патріотичну позицію для захисту територіальної цілісності, національних інтересів, гідності і честі українців. Довести, що ми сучасники, вірні спадкоємним традиціям своїх генетичних попередників, готові передати естафету творення української державності майбутнім поколінням. Бродівська організація Спілки офіцерів України в умовах відкритої агресії військ Російської Федерації на територію суверенної України постановляє: перше, засудити ганьбою і презирством дії Російської Федерації, керівництво якої засобами Збройних сил і флоту здійснює відкриту агресію проти України. Друге, закликати український парламент, виконуючи обов'язки президента України, вжити рішучих заходів для відсічі агресії з боку Російської Федерації, негайно підсилити державні силові структури на території Криму, надати їм офіційний дозвіл захищати український народ, територію України, стратегічні об'єкти, комунікації, склади боєприпасів. Третє. Вимагаємо категорично надати дозвіл застосувати зброю, технічні засоби і фізичну силу для протидії відкритим проявам загарбництва, нападів на громадян України, державні та приватні об'єкти, що є надбанням українського народу. Четверте. Підтримати повну мобілізацію в Україні і, відповідно до законодавства, привести всі сили і засоби військових та цивільних структур у стан готовності до відсічі вторгнення російських військ на територію суверенної України. П'яте. Заборонити діяльність шовіністичної українофобної партії «Єдина Росія» та організації «За єдину Росію», навіть у декларативних формах на території України, та застосувати силу для ізоляції людей, які пропагують сепаратизм, закликають до приєднання частини української території до Російської Федерації. Шосте. Усунути з посад усіх, хто пропагує сепаратистські формули у Криму, Харкові, Донецьку, Одесі, Луганську, Миколаєві та загалом по всій території України. Сьоме. Закликати усі громади України чинити спротив будь-яким закидам, що пропагують розкол української держави та давати гідний відсіч. Восьме. Спілка офіцерів України закликає всіх громадян, патріотів України, що досягли повноліття, до самоорганізації та вступу в структуру самооборони Майдану. А бажаючих офіцерів і прапорщиків до нашої громадської організації Спілки офіцерів України. Дев'яте. Закликаємо колективи до самоорганізації та захисту стратегічних об'єктів від можливих терактів чи нападів на території міста Броди та Бродівського району, а також у державних організаціях, приватних установах та підприємствах. Десяте. Закликаємо всіх бути максимально пильними до проявів агресії, дестабілізації ситуації в Бродівському районі, не піддаватися панічним настроям та підтримувати порядок, бути організованими, сприяти діючій владі у всіх напрямках для забезпечення народовладдя і виховання і виконання заходів та планів в умовах сьогоднішньої революційно-військової ситуації в Україні. 11. Закликаємо громадян Бродівського району проявити ініціативу щодо можливого розміщення біженців з районів південного конфлікту. 12. Закликаємо всіх чоловіків. Настав час довести практичними діями і своєю позицією, що ми здатні захистити дітей,
сім'ї, родини, рідну землю, батьківщину і українську незалежність. Слава Україні!